всім друзям тварин! З вами програма «Вухаті та хвостаті». І сьогодні, як завжди, ми підготували для вас багато цікавого. Що саме, дивіться за мить. Знайомство з неймовірно дружньою породою собак, американським стаффордширським тер'єром. Та у рубриці «Зіркові улюбленці» покажемо, яких чотирилапих друзів мають українські знаменитості. Тож не пропустіть! Одні захоплюються красою американського стаффордширського тер'єра, інші ж бачать у ньому агресивну істоту, який не місце біля людини. А для нашої сьогоднішньої героїні її домашня улюблениця Еммі – це надійний супутник по життю, який ніколи не образить і буде її завжди любить. Це був подарунок на моє день народження. Хотіла дуже сильно цю породу, пішла на виставку собак випадково, були лабрадори, хотіла лабрадора, вже навіть домовилася за лабрадора, собі вже номери взяла, думала йти купляти на наступний день, але побачила стафів, там були стафи, підбулі, бультер'єри, боже, всі ці такі активні, класні породи, і просто закохалась, ну да, це любов з першого погляду в мене була, ну вони ж, ну всі бояться цю породу насправді, але ну не агресивні вони не більш агресивні, ніж будь-яка інша порода. І мені було в мене день народження 19 січня в цьому році, да, виходить, було ще так холодно. І мені дзвонять, кажуть, Маша, підходь до воріт. Я підходжу, і мені з курточки достають от 1.5 кілограма отакий комочок з розовеньким ошейничком і з рожевеньким цим поводочком. І вона навіть на лапках стояти не могла, ще така маленька була, і отак вона в мене появилася. Обрати кличку свої вухаті та хвостаті для Маші не було складно, адже мріяла дівчина про собаку 5 років і тому не вагалася з ім'ям улюблениці. Дивилася серіал «Друзі», і там в Роса і Рейчел була дитина, і її звали Ема. Але Ема мені не дуже подобається. Інтерпретація вийшла в мене Емі. Я дуже теж ім'я думала, як же ж назвати, і вийшла в мене Емі. Амстаф чинно реагує на волю і бажання господаря. Про його вірність і відвагу, розум та інтелект, любляче серце ходять легенди. Цією любов'ю Емі завжди ділиться з Машею та її близькими. Добре, вона абсолютно копія мене. Правду кажуть, що хазяїн, собака повторює хазяїна. Вона така шарепа, як я. Але насправді вона дуже добра і уважна до всього. За характером вона, ну, є от злі собаки, які от саме дивишся, а цю геть не подумаєш, що вона зла, хоч на вид може така, о боже, це ж Амстаф, вони ж там такі сердиті. А тут, ну, такого немає, ти йдеш і вона добра. Добра, вона дуже весела і дуже активна, гіперактивна собака, насправді. Їй би щось подивитися, щось кудись понюхати, щось узнати нове. Така вона хороша, але разом з цим вона така мамина доця, вона ж кожен ранок починається з того, що я просипаюся, він підходить і почухати їй пузо треба, пообнімати її треба. Ці собаки прекрасно ладнають з дітьми і готові зранку до ночі забавлятися з ними. Такі вуханчики відрізняються рухливістю і енергійністю, тому більшу частину дня проводять в активних іграх. Більше того, Емі є чудовою нянею для сусідських дітей. Дітей любить дуже. От вона з дітьми до нас приходять, хрещеники, мої там племянники, вони приходять, і вона дуже сильно хоче уваги від них, не агресивна, абсолютно ніяк. Вона до дітей захищає їх завжди. Там почує десь, кричать діти на вулиці. Вона зразу починає гавкати, вона не розуміє, що з дітьми абсолютно вона любить, бачить маленьких діток, хоче з ними погратися. Тобто це не таке, що підійти прокусити їхній м'яч або забодати їх. Там вона просто підходить, щоб їй бути з дітьми. Вона любить дітей. Насправді ця порода взагалі до дітей дуже, вони як няньки рахуються. Багато теж і відео бачила, і в мене у знайомих, у кого є став або там під, і у них дитинка появилась, то вони як, ну, можна абсолютно на собаку залишити дитину. Амстаф уважний не лише до дітей, він чудово ладнає і з іншими тваринами. Такі чотирилапи, як Еммі, ідеальні улюбленці для людей, які мають вдома котів та собак. Адже товариський характер амстафів дозволяє їм чудово вживатися з усіма чотирилапами. У нас вдома живе кіт. І для кота це був шок, бо кіт – це моя теж любов, це моя принцеса така. Він хоч і Барні, ну мальчик, але він в мене принцеса, теж такий панський.
Але з котами я зразу її виховувала в плані того, щоб на котів вона не реагувала абсолютно ніяк. І навіть зараз там можна пройтись по вулиці і там побачиш, що собака тяне до котів, в Емі такого немає. Ми приходимо повз, і вона не реагує на це, бо я її вчила до такого. З котами абсолютно спокійно. Їй треба понюхатися, ну, кота побачить, то якщо з Барні, це їй треба понюхатися, і все, там може вона з ним спати разом абсолютно спокійно. А у нас є подружка Спарта, теж така сама, як Емі, тут живе у нас. Вона тільки на тиждень молодша, теж став, вони граються класно. З іншими собаками в неї класні стосунки, поки вони до неї агресії не проявлять. Дворняшки дуже проявляють агресію, це насправді. Але вони бояться, вони гавкають і відбігають. Вони бачать її, Емі абсолютно не гавкає, нічого. А так то підійшли, понюхались і пішли далі, спокійно геть. Амстафи, бішенфрізи, йорки та багатьох інших тварин мають у себе вдома і відомі зірки. А які чотирилапі живуть з українськими співаками? Дивіться зараз у нашій рубриці «Зіркові улюбленці». Кумир багатьох дівчат – Віталій Козловський, дбайливий господар перської кішки Каси. Навіть при щільному гастрольному графіку він не забуває про неї. «Кішка як маленька дитина», – каже співак. «Вона вимагає уваги, зате дарує багато позитиву». Улюбленці Слави Вакарчука – шестирічний британець Сімба та його подруга Яся – теж ніколи не залишаються без уваги і ласки зіркового тата. А співачка Камалія любить різних тварин і з задоволенням сама доглядає за ними. Серед її підопічних – соколиха Лейла, пухач, три папуги і чотири собаки. У народного артиста України Володимира Гришка в будинку мешкає цілий звіринець. Три собаки і дві кішки. Володимир стверджує, що всі його вихованці живуть дружньою сім'єю. Маестро обожнює проводити час зі своїми улюбленцями. Більше того, вівчарку на прізвисько Грант йому подарувала сама Ірина Білик, коли вони знімалися в одному проєкті «Битва хорів». Харчування амстафа має бути збалансованим і включати в себе всі мікроелементи, вітаміни, необхідні для здоров'я собаки. Тому Маша годує свою вухату спеціальним кормом. А ще дівчина зізнається, що її чотирилапа обожнює солодощі. Варто підбирати до собаки особисто все. Раніше, коли була вона маленька, геть кормила її 5 разів на день. У нас там було харчування дуже підібране, бо важко перевести їх з молока від мами на харчування. Тобто був тоді основний раціон, це була каша і м'ясо. Я купляла обрізі, варила її, це все робила із овочами. Тепер у нас це корм іде, також гарний корм мені порадили. Тобто можна купити якийсь поганий корм, собаки буде від нього погано. Ну, все добре, слава Богу. Спокійно насчет цього. Не можна давати жирного собаці, абсолютно. Вони, ну, насчет цього дуже-дуже серйозно, у них зразу понос, рвота. Також потрібно обережно давати овочі, цитрусові не можна давати абсолютно ніякі. І дивитися за тим, щоб собака на дворі нічого не підбирала, бо були випадки в мене в знайомих, на слава Богу, ще ні. Знайомі були, що там підібрала собака, потім 3 дні під капельницею лежала, її лід качали. Тобто, ну, обережно за цим потрібно дивитися. В них гігієна харчування має бути, ну, добра дуже. Стаффордширські тер'єри – це надійні, енергійні, рухливі, працьовиті собаки. А ще вони люблять подражнити свого господаря. Одного разу така ситуація трапилась і у Маші. А ще вона в мене такий експериментатор. Була в нас ремонт недавно, пройшов в домі, і осталось місце, де була не закладена утеплитель. І виходить Емі з кладовки, в зубах в неї щось. І я думаю, що то стекловата. В мене така паніка, там ж ці мілкі осколки стекла, вони їх попадають в желудочок, собака ж вмирає зразу. У мене паніка була, я не знала, що робити. Вже з ветеринаром договорилась, думала вести мить її желудок. Уже ж дуже запереживала, а потім оказалось, що то був просто утеплитель. Ну, коротше, щось витягти, щось таке нове зробити, це для неї те, що треба. Ну, слідити треба добрячіше, коли малесенькі, вони дуже-дуже. У американського стафа немає недовіри до людей, як службових порід собак. При належній увазі з боку власників вони відмінно дресируються і з успіхом виступають на всіляких змаганнях. Маші допомагав займатися вихованням Емі кінолог. Порода така, яка піддається дресуванню, нормально, потрібно не упустити момент і не дати собаці вилізти собі на шию.
Ми з кінологом займаємось, тобто це все нормально. І в мене багато знайомих, які також займаються, є такі, які вдома, але момент виховання можна через палку виховувати, а можна через, наприклад, їжу. Тобто тут потрібно збалансувати, абсолютно дивитися відповідно до твоєї собаки, не можна нічого сказати такого рецепту. Але дресування піддаються і абсолютно класно. Можна навіть вдома самому їх елементарно навчити. Американські стафи обожнюють людей, дітей і добре ставляться до тварин. Емі, як справжня дівчинка, любить увагу чоловіків. Особливо їй приємно отримувати її від тата Маші. Вона любить чоловіків. Мене вона папу дуже сильно любить, воно от страшно любить. Папа її зразу не особо полюбив, бо собака в хаті, в мене папа якось до цього погано ставився. А потім він реально її щось любить, і в нас кожен, як папа приходить додому, це у нас такий вереск завжди, боже, папа йде додому, Емі сидить за час, за півчаса під дверима, хвостом тим ментиляє. Любить чоловіків, їй насправді дуже важливо підійти, понюхати, щоб її погладили, це ж внимання, це ж надо, щоб її обов'язати. Уділили увагу. Мабуть, із-за того, що вона така дівчинка, їй дуже треба це. Головна особливість стафа – це його відданість і любов до господаря. Емі для Маші стала чудовим компаньйоном, порадником і надійною підтримкою. Дівчина навчає свою вухату та хвостату бути приязною до оточуючих. Я в неї хазяйка. Вона мене приймає як хазяйку. Тобто тут абсолютно любов безспорна. Ну і це папа, да, вона дуже папу любить. Ну, вона взагалі всіх, і маму любить, і брата, і племянника, і невістку, всіх абсолютно, але от після мене, або, мабуть, на рівні зі мною застоїть папа. Сьогодні ми переконалися і навіть спростували міф про те, що став це агресивна порода. Тож можна з упевненістю сказати, що таких вухатих та хвостатих можна мати і в великій родині, де є діти. Стафа треба брати з умовою того, що в тебе буде час на нього. Потрібно гуляти кожен день, гуляти і не по 15 хвилин. Собака, яка вимагає уваги, їй потрібно навіть момент того, що ти будеш торкатися. Я можу сидіти за комп'ютером працювати, вона підлізе до неї, їй елементарно потрібно хоч носом, хоч лапою торкатись до мене. В сім'ю потрібно заводити таку собаку, де в тебе буде час, і з дітьми так це буде дуже корисно і для дітей, бо діти не будуть сидіти, думати, що робити, куди себе діти, їм буде дуже весело. І якщо ти самотній, якби тим паче потрібно завести, бо це собака-компаньйон. Абсолютно безспорно, собака – реальний, гарний компаньйон. Я хочу нагадати, що програма «Вухаті та хвостаті» продовжує проводити конкурс на найкраще фото та відео з домашнім улюбленцем. Ваші світлини ви можете надіслати на нашу електронну скриньку або на сторінку у Facebook. А з вами була програма «Вухаті та хвостаті». Дивіться нас наступного тижня.